Друзі, з вами сьогодні Чіхман Тарас та телепередача «Майстерня», де ми продовжуємо давати відповіді на питання наших шанувальників та глядачів. В минулому випуску ми зупинились на питаннях від Богдана, тому далі продовжимо давати відповіді на них. Наступне питання від Богдана. Пользуєтесь ли ви шок-лідером, або просто ліска для дальності заброса? Тут Богдан питає, чи використовую я шок-лідер або лідкор, чи просто насаджую, наприклад, флет на жилку. Богдане, дивіться, я завжди використовую шок-лідер, тому що навіть якщо ви будете використовувати флет з вагою там 60 грам, і у вас буде досить сильне таке закидування, то просто сам флет не зможе закинутись на якусь дистанцію, він відірветься, тому що жилка не витримає нагрузки у цей критичний момент. Тому дивіться, обов'язково потрібно використовувати шок-лідер на рахунок лідкору. Чесно, це вже як вам подобається, тому що, наприклад, я на флеті лідкор не використовував досить давно. Сам монтаж одразу роблю на шок-лідері, і так ми ловимо, і все нормально. Я вважаю, що зайвих там 40 см лідкору, воно теж будуть сказуватись на дистанції закидування, тому його ми не використовуємо. Далі, в холодній воді до 10 градусів. Стоїть ли кормить для привлечення риби, либо лучше использовать стіки на проходящую рибу? Досить цікаве питання, я вже давав відповіді на щось схоже. Дуже холодна вода, дивіться, 10 градусів. Риба, ну, харчуватись прям так активно не буде. Якщо ви рибалите там 3-4 дні доби, то а вже ж робити прикармлення потрібно. В невеликому об'ємі, десь там може кіло-два кіло на точку за день, але потрібно. Потрібно якось виділяти вашу зону лову. Якщо ви робите собі коротку сесію, там сутки або світовий день, то краще рибалити більш активніше, частіше робити перезакидування з флетом. Якщо ви рибалите класично, то з ПВА стіком. Десь там один раз на 40 хвилин зі стіком, на 40-50 хвилин, і десь один раз на 15-20 хвилин з флетом. Але потрібно звертати увагу на одне питання. На флеті, якщо ви будете робити принаду чисто з пеліцу, то пеліц при такій воді буде довше розкриватися. Якщо використовуєте пеліц, то робіть перезакинування десь один раз на 30-40 хвилин, щоб частіше робити перезакидування з флетом, то тоді використовуєте сипуху, тому що вона розчиняється, ну десь там, дивлячись, яка глибина, ну десь хвилин за 15-20 вже кормушка буде пустою. Тому якщо потрібно швидше, то робіть з сипухою. Наступне. В вашій практиці більше покльовок ви отримали на оснастку з нейтральною пливучістю, либо коли крючок на дні. Дивіться, раніше, коли я нічого не знав про оснастку з нейтральною пливучістю, я використовував просто, всі використовували просто звичайну тонущу приманку, звичайний тонущий бойл, розчинний або варений. І всі рибалили, якось ми ловили, щось потрапляло на мат, щось ми фотографували і відпускали. Але в останній час я прийшов до того, що краще, особливо на флеті, працює вафтер з нейтральної пливучості або корнтоперс, який ставить ваш гачок на жало. Чому краще потрібно робити так, щоб гачок стояв на жалі? Ви, мабуть, бачили, а якщо не бачили, то подивіться випуски телепередачі «Бай Чіхман» з водойми «Сосновка», де я показував, як потрібно ставити гачок на жало, для чого, як потім ми ловили рибу і як вони засікалися, теж показував. Всі засічки були за нижню губу і саме по центру губи. Саме по центру, як по книжці. Чому потрібно, щоб ваш гачок був на жалі? Зараз, щоб вам було видніше, зробимо так. В такій позиції риба докладає досить мало зусиль, щоб засосати цей монтаж, щоб він потрапив їй в ротову порожнину. Тому що якщо гачок буде лежати на дні, наприклад, ось так, якщо сама приманка буде лежати на дні, риба підходить, смоктує, випльовує якісь там частички з вашого корму, з вашої принади. Наживка і гачок повинні піднятись, розвернутись під правильним кутом, не там десь зміститись в сторону і повинні летіти до неї у ротову порожнину, і гачок повинен заціпитись за нижню губу
карпа. В цьому процесі є зайві дії. Ось цей підйом, ось ці коливання і ось цей розворіт гачка і приманки в ротовій порожнині у риби. Якщо завдяки нейтральним приманкам в Afters або огруженому вашому монтажі з попапчиком, або з використанням Corn Toppers, якщо гачок стоїть на жалі, то цих залишкових дій нема. Тому ефективність КПД вашої презентації буде набагато більше, ніж просто від донної наживки. Але іноді буває так, особливо вночі, що краще працює саме донна наживка, а не Wafters, не Pop-Up і не щось інше. Тому ми маємо в своїх сумках і розчинні 10-мм бойли, і варені 10-мм бойли. І іноді, якщо у нас немає клювань на такі презентації, ми ставимо їх, і іноді це теж працює. Це досить добре іноді працює. Далі. По холодной воде стоит ли искать бровки, перепады, какие-то особенности дна, либо облавливать все, что можно найти, искать быстро прогреваемые места. Дивіться, по холодной воде я рекомендую починати свою рыбалку саме з місць найглибших, де є якась яма. Як просто знайти яму? На маленьких водоймах найбільша глибина десь біля дамб. Тому якщо водойма має дамбу, можете одразу в цю ділянку приїхати, спитати у адміністрації, у охорони, у місцевих рибалок, вони вам підскажуть, знайти яму, промаркуватись, знайти її, де вона знаходиться, на якій дистанції, в якому напрямку, і почати облавлювати її краї, або саму яму, або краї. Друге, що теж гарно працює, це мілка ділянка. Мілка зона, зона більш прогрітої води. Але риба в таких зонах буває досить короткий час. Найбільший час вона все ж таки зосереджена на глибоких, на найглибшому місці. Туди вона випливає на, я чесно не знаю, який це час, це може бути і 20 хвилин, і 40 хвилин, і якась годинка-дві. Прогрітись, по прогрітій воді у рибі більш пробуджується апетит, і потім вона вже може десь шукати там якусь їжу, принаду, вашу, не вашу, сусіда, і може бути спіймана. Тому починаєте з найглибшої зони, потім найменша зона, бровки, якісь там, не знаю, коряшки, теж можна до них прив'язуватись, але якщо немає ось цих попередніх двох моментів. Якщо їх нема, то шукайте собі бровочки, шукайте собі якісь там коряги. В корягах теж риба може стояти. Переходимо далі. Не могу поймать быструю рыбу. Понимаю, что нужен глубокий анализ, но, может, есть какие-то основные моменты, на которые необходимо обратить внимание. Дивіться, потрібно просто знати те, що ви робите. Я не можу якось 100% відповісти на ваше питання. У вас не виходить спіймати швидку рибу. Саме найголовніше, що потрібно робити в цей момент, це перше – не шуміти. Тобто зайти в зону лову тихо, не там, наприклад, маркуватись там 3 години, а на скору руку, наприклад, обловити якусь зону, а потім вже маркуватись і шукати точку лову. Це перше. Друге. Повинно мати декілька вудлищ від 2 до 4, щоб щось обловити різну дистанцію, і потрібно робити досить швидкі перезакидування. Там десь, якщо це класика, то по весняній схемі 40 хвилин, якщо це флетфідер, від 20 там, до 40, від 15 до там, 30 хвилин, наприклад. Це третє. І четверте, повинна бути якась активна суміш. В ПВАшці або в флеті не потрібно її досить сильно зволожувати, щоб вона там досить довгий час флет розкривався або ПВАшка розчинялась. Потрібно бути суха суміш, без рідин, щоб вона найскоріше починала працювати. А також на насадку використовувати, наприклад, якісь розчинні або поп-ап, або розчинні бойли, щоб вони теж починали більш скоріше працювати, віддавали свої харчові сигнали у воду і притягували рибу. А також зверніть увагу на смаки, щоб вони були різкими, агресивними, наприклад, або досить сильними, і на колір. Тому що колір теж допомагає прискорити візуально виділення вашої приманки в точці лову. Це основні моменти. Далі. После старта соревнований вы работаете по тихой воде, либо сразу начинаете прикармливать точку? Майже минуле питання. Ми починаємо працювати десь годинку-дві по-тихому, шукаємо рибу в нашій зоні лову,
перспективну ділянку. Дивіться, Iron Fish – це маркування в 18-му році, це було маркування з вечора, і починали ми ловити зранку, вже не маркуючись. Тому з вечора ми знаходили точку лову і починали вже зранку її облавлювати по тихому. А вже потім, десь там за годинку-дві, якщо нема клювання, але якщо вони є там, ми вже починали давати принаду. Якщо вони були одразу, то ми теж одразу починали там десь за годинку, там за хвилин 40 давати принаду в точку ловок. Далі. В корм додаєте ли ви ліквіди, либо тільки меласи і CSL? Дивіться, в корм я додаю в основному це перший амінокомплекс, мультиміна там чи якийсь інший. Друге – це ліквіди. Дивлячись, який корм, це можуть бути різні ліквіди, від гамаруса до там чогось молочного, солодкого. І третє – це CSL. Так, CSL, звичайно, бо CSL зі спеціями. Меласу дуже рідко використовую, в основному на зігрік використовую для солодкого сигналу. Далі наступне питання від Романа. Які вкусові предпочтення у карпа по холодній воді на вашому річному опиті, Тарас? Роман, на це питання я вже відповідав, але ще раз повторюсь. Перше – це агресивні смаки спецій, все, що з ними пов'язано. Ефірні масла, чорний перець, чесник, асафоетіда, інші можна використовувати. Мандарин, апельсин, лимон теж можна використовувати. Потім молочні смаки, вінтеркетчер молочно-медовий, або шоколад, або там молочний крем, якісь там сливки, вершки. Потім спеціальні смаки, такі як мед, туті-фруті, мотиль. Кріль, вони теж, скопекс ще гарно працюють по холодній воді. Думаю, це все. Це основні смаки, які треба використовувати в холодний час року. Наступне питання теж від Романа. І ще к вам вопрос, Тарас. Як профі по флет-методу, як по фіншую робити так, щоб флет при забросі сильно не залітав в іл? Що потрібно робити, щоб флет при закидуванні не залітав з великою швидкістю в іл? Ну, по-перше, потрібно використовувати невелику вагу самого флету. Якщо ви використовуєте 100 грам флет, то ви ж самі розумієте, що на дистанції закидування, там, наприклад, 120 метрів з великою силою закидування, і коли маленька глибина в зоні лову, то флет досить суттєво може війти в іл, особливо якщо глибина ілу теж досить суттєва. Тому перше – це вага. Якщо можете, зменшайтесь до мінімуму, якщо дистанція дозволяє. Якщо, наприклад, я думаю, що краще знайти щось ближче, ніж закидувати там 100-грамовий флет на велику відстань і потрапляти завжди в іл, тому що це не класична ловля. Якщо флет потрапив в іл і ви його починаєте робити натяжку, щоб він вийшов, то поки він вийде, весь корм десь буде, десь там, але не там, де потрібно. Тому так не потрібно робити. Перше – вага флету. Друге – дистанція лову. Якщо можете знайти щось ближче, краще знаходьте ближче. Третє – глибина в точці лову. І якщо можете знайти щось глибше, то шукайте і ловіть з глибшої зони, а не з мілкої, тому що скільки води в точці лову теж впливає на те, з якою швидкістю він туди потрапить, в сам іл. Четверте – це якщо можете знайти меншу товщину ілу, теж шукайте. І п'яте – це як ви робите закидування. Якщо ви закліпсовані, якщо снас відкліпсована, і ви, наприклад, сила вашого закидування дозволяє, наприклад, дивіться, я закліпсував палку, роблю сильне закидування, і ось коли жилка злітає, вона потрапляє в кліпсу, ось дивіться, на катушці, вона потрапляє в кліпсу, і потрапляє з якимось зусиллям. Якщо вона не просто там трошки торкнулася його і флет упав на воду, я закидую з максимальною силою, відводжу свою руку направо, тому що я правша, відводжу руку направо, і коли жилка на всю відстань злітає з катушки і потрапляє до кліпси, стукається об кліпсу, проходить рух руки. Тобто просто жилка потрапляє в кліпсу, і автоматично я ось так руку з кута там 90 градусів переводжу на нуль. Що в нас у цей момент виходить? Жилка потрапляє до кліпси, і флет, він не під таким кутом заходить у воду із високою швидкістю, він наче так лягає на воду. І лягає він не під таким кутом,
а лягає десь так. Просто падає на воду і не так сильно занурюється в іл. Тому якщо ваша сила закидування дозволяє, якщо дистанція дозволяє, то відводьте руку, жилка потрапляє до кліпси і просто ось таким рухом викладіть, ви як кладете ваш флет на воду і він не під ось таким різким кутом, а просто отак опускається на воду і не так сильно потрапляє до ілу. Я думаю, це основні моменти, на які треба звернути вашу увагу в такий час. Тому це все, на жаль, що я можу вам порекомендувати. З вами сьогодні був Чіхман Тарас, телепередача «Майстерня» і до нової зустрічі!